Сьогодні зустрічаються команди Ворскла-Полтава, Шахтар-Донецьк у рамках пропущеного матчу 9-го туру вищої ліги. Не назвав я, поки є час, тренерок команд. Наталія Зінченко, старший тренер полтавської Ворскли. Роман Заєв, тренер, старший тренер команди Шахтар. Удар по воротах і добивання Ніколь Козлова не досягає мети. В натовп із трьох суперниць віддавали передачу. І Єлизавета Молодняк, відповідно, не наздогнала його. Продовжується атака донецької команди. Янєва. Подача до штрафної. Удар по воротах блокують захисниці. Варіантів для неї не було. Корсун. Молодюк. По діагоналі до воріт рухається. Зберігає володіння м'ячем Єлизавета. Дальній удар. Повз ворота летить м'яч. Подольська. Навіс. Удар Яни Каліниною повз ворота пролітає м'яч. Зараз розіграли м'яч, подача до штрафної площі. Удар головою, м'яч у руках Анастасії Клімової. Спроба контратаки від донецької команди. Янєва з м'ячем просувається вперед, передача на Молодюк. Входить вона до штрафної, удар і Катерина Самсон. Ну і команди теж розташовані на те, щоб близько одна до одної. Контратака донецької команди на правому фланзі Старухіна. Входить до штрафної, Простріл до воротах, м'яч у сітці. Забувають донечанки, відзначається Олександра Янєва, номер 13. Зараз уже атака лівим флангом у штрафній площі з м'ячем. Ніколь Козлова, удар правою ногою. Повз штангу пролітає м'яч. Володіння за ними, комбінації за ними. Поперечина рятує ворота донецької команди Калініна. До вратарської м'яч іде. Там перша була на м'ячі футболістка Ворської, пенальті. Подольська, розбіг. Удар і сейв. Анастасія Клімова ліквідує цю небезпеку, дає собі раду з цим ударом. Подача до штрафної. Калініна з м'ячем, удар по воротах і повз ворота. Яна Котик. Удар під штангу. Який сейв від Анастасії Клімової. Продовжується атака Ворскли. Удар по воротах і штанга рятує команду. Аня Давиденко. Можна пробувати здалеку пробити в руки Анастасії Клімовій, яка сьогодні є однозначно найкращою гравчиною. Марина Шанюк. Можна пробити здалеку і м'яч знову йде повз штангу. Все, на цьому фінальний свисток. Це означає, що команда «Шахтар» з міста Донецьк здобула перемогу над полтавською командою на її полі.